Вперше Український культурний фонд виділив майже 150 мільйонів гривень на реалізацію 298 проєктів по всій країні. Гроші направлені на розвиток кіно, музики, театрів, дизайну, проведення заходів та взагалі всього, що стосується розвитку культури. По кількості виграних грантів Одеса потрапила в першу десятку. На 18 проєктів витратять понад 10 мільйонів гривень. Після запуску був лише місяць на промоцію наших конкурсів, тому, звичайно, Київ, Київська область завжди має більший доступ, так мовити, до тіла, да, до офісу Українського культурного фонду. Другими за рейтингом є Харківська і Львівська області, вони теж є досить активними, але Одеська область теж війшла в десятку лідерів, які отримали фінансування УКФ найбільшій кількості проєктів. В Одесі буде профінансовано 18 проєктів на суму 10,5 мільйонів гривень. Переважно це сектори культурна спадщина, тобто це музеї, це сектор перформативного сценічного мистецтва, тобто це театри, і також близько 3 ігрових фільмів. Дуже багато проєктів спрямовані саме на оцифрування об'єктів культурної спадщини, що зараз є дуже важливим і актуальним в зв'язку з роком культурної спадщини, необхідністю збереження, створення реєстрів. І тут Одеська область в позитивному значенні цього слова відмітилася. Редакція.